Макс розводить юкс на лівому фланзі, віддає передачу на партнера. Максим Вар'янов пробуває, м'яч проєктувач не вріг цьому футболісту. Точніше, якщо не помиляюсь, там Харченко виповниться. В цьому місяці зараз Харченко дає підбудову. Пробуває Матео, треба перетягти на центр поля. Харченко виповниться. В цьому місяці зараз Харченко дає підбудову. Гаданчик з м'ячем. Віддає під удар Домоніку. Домонюк стріляє, м'яч летить над поперечкою. Максим Вар'янов. Віддає на партнера, тут дальній удар. Але на крила Ховайка наприкінці другого тайму поєдинку. Зараз тут дальнім ударом перевіряли. Прийняв Федотов м'яч на груди, але тут перехоплення, Юхомець помиляється. Удар, м'яч пролітає поруч зі стійкою. Ні, цей рахунок є близьким. Ну, а м'яч, який зараз Матвій Харч, Богдан Іванченко тут навішував. Ну і бачимо, що Нікіта Федотов після рикошету забирає м'яч друг. Віддає дуже точну передачу ніж у Юкси, але Скала зіграла на один поєдинок менше. Тут схоже, що Тарас Пучковський пробуває з лівої, і тут впевнено дуже гнався. Зараз Габріель Голард, не вдалося йому це зробити, тим не менше м'яч залишається в хвості Юкси. Юхомець віддав на Матеуса. Матеус йде під удар, схоже, що ні. Євдокимову, знову Голард з м'ячем. Пробуває Голард, гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт. Коли Юкса забуває другий м'яч. Ну і бачимо, що знову віддав на Матеуса. Матеус йде під удар, схоже, що ні. Євдокимову, знову Голард з м'ячем. Пробуває Голард, гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт.
Люкса, скала.